Що пана хазяїна, та й на його дворі ще. Древо тонке й високе, там стояло древо тонке й високе, щирий вечір. Довженкова хата у Сосниці. Ця щедрівка лунає тут вперше за майже сотню років. А чи дома-дома господар дому? Чи сьогодні не день прийому? Дома-дома чекає гостей та хороших вістей. А ми й до хати, щоб вас привітати. Заходьте, будь ласка. Що пана хазяїна, та й на його дворі. Що пана хазяїна, та й на його дворі. Ще. Колись цю щедрівку співав сам Олександр Довженко, стверджує керівниця аматорського народного колективу «Криниці» Ганна Кузьменко. Вперше почули щедрівку саме тут, на В'юнищі, у передмісті Сосниці, де жила родина Довженків. Чому ми й питали у жителів Сосниці, хто пам'ятає цю щедрівку, що у пана хазяїна? Це щедрівка із родини Довженка. Щедрівку записав наш керівник групи супроводу Володимир Чернявський від жительки В'юнища Ганни Юхимівни Карити. Зробив аранжировку, і вона вже пішла в збірочці. Ми випустили збірочку, співають сосницькі криниці. А попід тим древом дівчина ходить ще. У щедрівці деякі слова вимовляються на місцевий лад. Не вечір, а вечор, наприклад. І співається ця пісня як щедрівка зі словами «щедрий вечір» і як колядка, тільки вже слово «щедрий» замінюється на «святий вечір». Я пісні ці знаю із слів діда, бабушки, батька і матері. Всі співали, особливо співала мати. В неї було високе сопрано і дуже гарно вона співала. На В'юнищі дуже багато співало. Жінок усякі пісні старовинні, якісь ще з 1800 таких угод. Вони передавалися, а потім розсіювалися, а ти збиралися знову докупи. Понімаєте? І співали. Багато дуже. Ходила звізда, 24 ті були роги під вікном. Людей було 30-40 чоловік, співали всі. За радянської влади щедрувати не дозволяли. І от знову 24 роки поспіль гурт з В'юнища разом з криницями ходить зіркою, щедрує. Ми почали слова збирати. По В'юнищу, по бабах, по старих. Позаписували багато щедрівок, колядивок. Є на хлопчика, є на дівчинку, є на діда, є на бабу. Дуже багато, дуже. Гурт наспівує ще одну в'юницьку щедрівку. Ой, красна, рясна, ковенонька в лозі, грай, море, грай, радуйся, земля, буде врожай. Це вже я записала від Валентини Миколаївни Мацак. Ну, це жителька Сосниці, може вона десь перейняла, але я її в Сосниці більше не чула. Я думаю, що це ще вони йдуть із 19 століття, а може й старіші. Вони ж передавалися з покоління в покоління. Ми співаємо пісні, ми в них переймаємо, навчаємося, тому що таких берегінь народної пісні уже стає менше і менше, на превеликий жаль. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. З праздником, будьте здорові!